Лише одна заява німецького канцлера похитнула курс євро до долара. Незначно, але все ж таки. Ангела Меркель оголосила, що в грудні піде з посади голови своєї партії ХДС, а за 3 роки, коли спливе термін перебування її на посаді очільниці уряду, більше не претендуватиме на це крісло. Чи закінчилась епоха Меркель і хто може стати наступником, розкажемо Тетяна Лугунова. Ангела Меркель іде поки що з посади голови партії, яку вона очолює багато років. Канцлер не висуватиме свою кандидатуру для переобрання і вже у грудні на партійному з'їзді у Гамбурзі християнські демократи оберуть нового лідера, який або яка невдовзі може стати і наступним канцлером Німеччини. Про своє рішення Ангела Меркель оголосила сьогодні вранці на засіданні президії партії. Формальна причина – неналежні результати ХДС на земельних виборах у Гессені. Там християнські демократи хоч і посіли перше місце, але порівняно з минулими виборами втратили більше 10% голосів. У мене є відчуття, що ми повинні відкрити сьогодні нову главу, і мені час оголосити про своє рішення. На наступному з'їзді партії я не буду балотуватися на посаду голови ХДС. Утім, насправді причин значно більше. Це і постійні сварки всередині великої коаліції, і невдоволення німців міграційною політикою уряду, і зрештою втома від самої Меркель, яка вже 18 років керує партією і 13 – Німеччиною. Хто очолить християнських демократів замість Меркель – питання відкрите. Наразі обговорюють кілька кандидатур. Це генсек ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер, міністр охорони здоров'я Єнс Шпан і колишній голова фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Втім, набагато цікавіше інше. Як довго Ангела Меркель, яка піде з посади голови політичної сили, залишиться на посаді канцлера Німеччини? Сама Меркель не раз говорила, для неї посади лідера партії і канцлера нерозривно пов'язані. Тепер наче передумала. Меркель планує залишитися головою уряду до кінця терміну, тобто ще 3 роки, а вже потім піти з великої політики. Мій 4-й термін на посаді канцлера буде останнім. На виборах у 2021 році я не претендуватиму на посаду канцлера Німеччини. Я не балотуватимуся у Бундестаг. І взагалі я не буду претендувати на будь-яку політичну посаду. Опозиція не згодна чекати і закликає до негайної відставки. Пані Меркель відмовляється не від тієї посади. Для її партії, звісно, буде добре отримати нового шефа. Але для Німеччини було б краще мати нового очільника уряду. Цей не стане стабільнішим, просто його розпад розтягнеться на місяці. І дійсно, вже з грудня Меркель доведеться керувати коаліцією, в якій вона не контролюватиме жодну з партій. Чи впорається – велике питання. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».